На сцену выходит Лариса Радченко, город Львов. Готовится мастер Евгений. Примирення коштує вдвічі дорожче війни. Притишуєш голос, заходиш навшпиньки в кімнату, ковтаючи сльози, боїшся здаватись занадто, і потай плюєш на його незаслужений німб. Примирення – лік, що тобі не загоїть синців, залишених ребрами в липні на сходах під'їзду, пташатку, що дзьобом розкритим випрошує їсти, ти надміром пестощів легко розчавиш в руці. Примирення – ні, тимчасове таке перемир'я, скривавлене пір'я, забута білизна, сліди. Є човен, в який уміщається тільки один. І хвилі зрайдиво гридають, от спробуй, повір їм. Промовчавши ніч, ти не станеш до ранку новою, тікатимуть хмари з небесних священних отар. Примирення ранить тебе вдвічі більше, ніж та, ота найбезглуздіша і найбезжальніша з воєн. Той, що мій всесвіт тримає на віях, йде на двобій з вітряними млинами, листям опалим, мов сотнями віял, дощ приховає твій наступ, твій намір, стріли приносять вітри і отрути, воїнам в борг наливають в тавернах, ніч тебе знову від Бога відвісить, хто нам загоїть порізи розверсті, хто з пухирів повиймає нам жала, пальці чутливі знервовано пестять перса жінок і руків'я кінджалів, зібрано речі в потерці валізки, геть від сльозливих і довговолосих, дні горобці пролітають так низько, вбраний у лати врізаєшся в осінь. Ця істота ніколи не звикне до рук, ця істота ніколи не втягнеться в гру, ця істота і жити, напевно, не вміє. Ця істота не буде сидіти в ногах, цю істоту не вчепиш за серце на гак, ця істота мій всесвіт тримає на віях. Ця істота не схожа на інших істот, ця істота над прірвою довгий місток, ця істота подібна на дике цунамі. Ця істота мій янгол з вечірніх молитв, ця істота мій грішник, за нього болить. Він іде на двобій з вітряними млинами. Браво! Складна твоя мова, де кожна із дій недоконана. Бажання змовчати судомить, напружує вилиці, по тебе приходять твої вогнедишні дракони і не забирають тебе, тільки дивляться, дивляться. Мільйони мечів порозвішані всюди дамоклами, і ми попід ними танцюємо, танемо, ходимо, вночі від дощів прокидаємось змерзлими, змоклими, дощі стають нашими навколо плідними водами, народжені бігти, свої марафонські дистанції шматуємо рвучку на клапці, на миті, на відрізки, неначе слідці, що дорогу обмацують пальцями. Шукаємо шлях, а знаходимо шрами і виразки. Ось так і гойдайся над прірвою, хлопчиком маятник, лети в свої диспути, докори, наклепи, закиди, бо часові байдуже, як його будемо гаяти, бо часові байдуже, як за ним будемо плакати.